коли... Так, були тут. Була я, був чоловік, батьки були, мама інвалід, без ножок у мене мама. Тато ось був і синочок був. Тоді було 13 років, зараз 14 років. Нас влучив чи снаряд, чи ракета. Ми навіть не знаємо. Що... Ну, ви так розказуйте, покажіть, якщо можна. Було два будинки. Один будинок тут, це великий двоповерховий будинок був. Залишились тільки сходи на другий поверх. Нас врятувало те, що боєголовка попала в швеллер, котрий на балконі. Тобто будинок завалився на нас, впав, але ми залишились цілі і Ви живі. всередині були? Так, звичайно. Ми були всередині, це було 10 ранку. Тут був другий будинок, на цьому місці, де зараз стоїть цей тимчасовий будиночок, нам поставили волонтери. Тут був другий будинок. Тут, де стоїть оцей будиночок, тут в нас був літня кухня, там за погрібом, де купа, там у нас був сарай, великий сарай був. То ж 5 людей, так, виходить? Скільки було? Так, да, нас людей. було тут 5 людей, нас завалило, ми звідти вигреблись. Потім сховалися в погреб, перебазувалися. Тому що на той час, коли вони робили ці обстріли, вони ще, мабуть, стріляли, тому що в нас дзвеніло по паркану, залізний паркан. Видно, так як відбивалося, воно все дзвеніло, нам треба було тікати. Ми сховалися в погребі. Погреб вже ми відреставрували, тобто він був зруйнований наполовину. А потім рятували ще хлопчика, тому що в сусідів там загинули були. Там загинув 10 років хлопчик, тато його, а другому хлопчику відірвало ручку. І бабуся з дідусем, вони, видно, так як від того, що сталося, вони втратили були розсудок. Вони бігали кругом. Вони не могли рятувати, морально не готові були, мабуть, до цього. Вони не могли рятувати дитинку. Ми цього хлопчика перетягли ручку йому ручку перетягли. Хлопці тут прибігли, вони не місцеві були, вони перетягли паском ручку, принесли до нас. Ми ще, тут де зруйновано було, ми його ще занесли, вклали на ліжко, воно вже завалене було, але ми поклали, поки ми зобразили, що робити. Я вколола знеболююче йому, тому що дитина була повністю в сознанні, він розумів, що сталося, він розумів, що коїться. Ми його занесли в погреб до себе і поки стріляли, ми присиділи в погребі. А потім в мене хлопчик, він мріяв бути хірургом. Це в нього була мрія з самого дитинства. Але після цього, що він тут побачив, пережив, він сказав: мамо, вибач, я не зможу. Зараз він ударився, він любить музику, він гітаріст, він ударився в свою справу, тобто сказав, що хірургом більше не буде. І він цього хлопчика, ми тут тушили пожежі, а він з дитинкою сидів в погребі, ми йому дали пляшку з водою, сказали: сину, поїди з ковпачка, багато пити не давати. І старайся, щоб він був в пам'яті. Тобто я дуже хвилювалася, щоб, не дай Боже, нічого з ним не сталося на очах моєї дитини. Це було саме таке хвилювання. Якщо чесно, я не думала, що ми звідси живими виїдемо. Тому що бензину в нас не було у тата. Мене мій хлопчик, він такий активний був, і коли тут в нас обладнали блокпост, хлопці робили коктейлі Молотова, він весь бензин виніс хлопцям. Всі нічні сорочки, бабусині мої, котрі були хлопкові, бавовняні, він теж туди виніс, він навчився робити коктейлі. Справжній чоловік. Так. Він тут цілу батарею коктейлів поставив, він коли ще був такий сміливий, коли цього всього мене побачили, він казав: я буду обороняти наше обійстя. Він був готовий, тата тут станок деревообробний стояв, циркулярка. Він там собі облаштував цілу халабуду, сказав, що це його засідка буде. І коли зайшли російські війська були, то благо, що ми ці коктейлі встигли поховати, тому що нас би тоді просто за них розстріляли. А ви так і не виїжджали? Ми виїхали. Ми тоді, коли це все сталося, коли у нас почав горіти цей будинок завалений, ми ще встигли його загасити. Тут криниця оце була. Ми з криниці водою швиденько загасили його.
І ми позливали пальне, у тата були тут паяльні лампи, всякі оці в бутилочках, в пляшечках, всякі мастила. Ми позливали в бензобак цю машину, ми цією машиною тікали, все, що було, все, що горіло, і ми на такому виїжджали. Ми на такому їхали, ми доїхали вже, коли виїхали на Житомирську трасу, ми через ліси, туди нас направляли на блокпостах наші хлопці, куди їхати, то там уже тільки змогли заправитись. Зрозуміло. А тікали, в чому були. Тобто я це казала, це мій щасливий реглан, це була в цьому реглані, в мене ще штани мої є в машині. Так. Я коли сюди приїжджаю, я одягаю цей реглан, бо він в мене щасливий. Він, правда, був весь заплямований кров'ю, тому що ми тоді, коли дитинку цілу рятували Артемчика, то я його носила з собою. І я все повідпирала. А зараз де вся сім'я, де ви живете? Як зараз ми коли втікли, я розмістила оголошення на Фейсбуці, коли ми мали повертатися. Запитувала, хто зможе нам здати в оренду будинок для батьків, тому що батьки тільки в село сюди. Угу. І нам їде в нашому селі жінка, я не знаю, я їй дуже вдячна. Вона зателефонувала і сказала, що, будь ласка, приїжджайте, живіть, скільки вам треба. І безкоштовно вона з нас гроші не бере взагалі нічого. І ми живемо зараз там у будинку. Ну, слава Богу. Батьки живуть. А у мене син, він навчається в Києві в гімназії. І ми мусимо кататися туди-сюди, тому що тут батьки, там дитина. Ну так. Нічого, головне живі. Так, це саме найголовніше. Я чесно вам кажу. Я дякую Богу за кожну хвилину, за кожну днину. У мене дуже змінилося після цього ставлення до життя і до всього. Тому що, коли ми там сиділи в погребі, коли російські війська вони до нас зайшли, були з 4 числа на 5, вони нас всіх загнали в погреб, сказали, ви сидите тут, залишили вдома батьків тільки, тому що вони побачили, що мама не ходить, вона тільки лежить. Вони сказали, старікова оставляйте, а самі в укритті. І ми там закрились в погребі, а вони на погрібнику вони розмістили сошки, вони стріляли з погрібника. І коли йшла віддача, то цегли в погребі вони просто двихтіли. З нами тоді була ще дівчинка 13 років, сусідська. І я дуже сильно хвилювалася, щоб вони нічого не скоїли. І ми тоді її переодягли, так як це була зима. Бабусею одягнули. Тобто вони, коли зайшли до нас, вже було смеркалося на дворі. Вони не розгледіли. Я сказала, Соня, ти сидиш отак. А вона така крупненька дівчинка, росла не по віку. Кажу, ти сидиш отак, голову нахиливши. І вона так присиділа. І чоловіка мого теж ми одягли дідусем. Ми дуже хвилювалися, тому що вони ж Боже, які ви розумнички. І ми тоді в цьому погребі сиділи, коли цегла двихтіла, ми дітей поклали. Там палети поклали, були на них дітей. Я чесно скажу, було страшно, що до тошноти тошніло. Просто в прямому смислі цього слова сенсі. І ми ставали з чоловіком над дітьми на четвіреньки. Тому що думали, якщо погреб завалить, щоб діти залишились живими. Бо ми були м'які, ми тоді повдягали на себе все, що можна було, бо дуже холодно було. Але, слава Богу, залишились цілі. Правда, коли вийшли, то пальці, мізинці в мене були обморожені на ногах, пальці були обморожені, але живі. І після цього лишилися живі. Значить, треба жити. Все буде у нас добре. Нічого в них не вийде. Так, звичайно, ми зараз намагаємося, як тільки можемо, допомагати нашим військовим з чоловіком. Тобто всю зиму ми робили окопні свічки, син цим загорівся, він нас на це спонукав, якби і надихнув. Ми всю зиму це робили, відправляємо посилки військовим, постійно підтримуємо, стараємось як можемо. Переможемо точно. Обов'язково перемога за нами, все буде Україна, відбудуємось, відновимось і все буде добре, аби були живі.